Щоліта в спеку тернополяни спостерігають синьо-зелені плями на водному плесі під час прогулянок набережною. До неприємної картини додається і різкий запах. Цього року боротися з цвітінням води у Тернопільському ставі будуть спеціальні водорості. Ними експериментально засіють прибережні ділянки від центрального причалу до готелю «Галичина». Водорослі хлорели це один із найсучасніших і найдешевших, і найкращих методів очистки води, збереження кисневого балансу в воді, являється корм для коловратки, а потім коловратка є корм для риби, такий замкнутий цикл. От так, що ви говорили, що багато риби дохне, тому що чому дохне? Тому що з полів стікають води, а там багато нітритів, нітратів, які надають шкоди води. Спеціалісти кажуть, хлорелла житиме у воді доти, поки матиме живлення для себе. Тобто, поки не виведе з води усі нітрати. Результату очищення чекати варто щонайменше за 3 тижні. Тут є самі води, є синьо-зелені води. Ви бачили, біля берегів такі клапті плавають. То хлорелла, коли ми пчіл хлорелла їх поїдає, так грубо я скажу, там не буде їх вже. Водорості не вирішать проблему цвітіння ставу цілком, кажуть спеціалісти. Нагадаємо, очищення та збагачення киснем води Тернопільського ставу проводять також за допомогою аераційних фонтанів.